З 3 років Дар'я Білодід займалася художньою гімнастикою, куди її віддали батьки-дзюдоїсти. Але в 6 років вона вмовила маму, і та почала її тренувати. У 17 років Дар'я після перемоги на чемпіонаті світу очолила рейтинг найкращих дзюдоїстів планети. На сьогодні вона є наймолодшою чемпіонкою світу в історії дзюдо. Дівчина важить лише 48 кілограмів і має зовнішність справжнісінької фотомоделі. Зараз Дар'я мріє стати спортивним журналістом і подумує про модельну кар'єру. Неважливо, як швидко ти йдеш до своєї мети. Головне – не зупинятися.